Сміла знову ризикує зимувати без тепла. Напередодні «Черкасигаз» без попередження відключив подання блакитного палива. У холодному простої нині майже два десятки міських котелень. Нагадаю, теплове підприємство, яке опалювало 70% Сміли, заборгувало НАК «Нафтогазу» вже понад 150 мільйонів. Більше тамтешнє керівництво підозрюють у майже 40-мільйонній розтраті коштів. Тим часом розрахуватися із НАК «Нафтогазом» фірма не поспішає. Пан Віктор тільки звик до тепла в батареях, як ті знов охололи. В останні місяці, переповідає, температура в них як тільки піднімалася, майже одразу падала. Ну, як раптово, потихеньку воно остивало. І більше не було. А потім вечором десь часов 10, може вже стало тепло. Зараз тепло трошки. Проблема з теплом у Смілі вже кілька років. За угодою з місцевими комунальниками майже все місто опалює приватна фірма. Вона обслуговує 21 котельню. За 7 років діяльності «Сміленергоінвест» заборгував НАК «Нафтогазу» 150 мільйонів гривень. Відтак останній відмовив у лімітах на паливо, а обласна служба відключила котельні. Цю котельню напередодні від відключення педагоги з дітьми відбивали з газовиків. Боргів у навчального закладу, як і у містян, за тепло немає. Стояли, діти стояли, просто не пускали нікого. Ну як я можу допустити до котельні, ідіть відключайте тепло у дітей? Ну як так можна? Напередодні 18 відключених котелень знову запрацювали. Та хто зірвав пломби газовиків – невідомо. О, вони не зачинені. Тобто будь-яка людина може сюди дістатись абсолютно. Можемо побачити всередині, драбина у нас тут є. Рятівника тепла смілянських осель не знають і приватні опалювальники. Виявляється, паливо «Енергоінвест» закупив у трейдерів. Нині котельні працюють у штатному режимі. Оператор котельні побачив, що в мережі з'явився тиск газу. Тобто, значить, котельня підключена до системи газопостачання і відразу запустив котельню. Телефоном же керівник «Черкасигазу» пояснює, закуплене «Енергоінвестом» паливо давно закінчилося, тож відключення котелень вимушене. Вони закупили ліміти на газ, тобто номінацію отримали на 30 тисяч кубів, а зараз взяли вже більше, ніж 800 тисяч, наскільки я розумію. Тобто 500 000 кубометрів вони взяли не санкціоновано. Смілянські владці переконують, робота підприємства боржника ще з екватора грудня неофіційна. Місто розірвало угоду з приватниками. Найближчим часом компанія зобов'язана передати котельні й обладнання комунальникам. Повинні перейти люди, і це дуже важкий процес, тому що тому що є проблема з отриманням IC-кодів. «Черкасигаз» вони повинні дати для того, щоб КП «Комунальник» почав вже надавати ці послуги. І НАК «Нафтогаз» повинен дати ліміти. НАК «Нафтогаз» хоче дуже, щоб місто забрало борги на себе. Нині перемовини між містом, «Енергоінвестом» та «Нафтогазом» без результату. Тим часом теплові борги продовжують рости, а газовики пробачати несанкціоновані підключення і використання палива не збираються. Олена Фесенко, Наталія Малежева, Віка новини.